гаряче, зі святом. Як все маєте, як почуваєте? Що, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Як вас много, заспіваємо гімн? Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. О 4-й годині на Майдані ви знаєте, хто стане. Відкрийте це. Де Віталій? Ответьте, где Віталій? Хто слышит? Где Віталій? Thank you.